Зараз ми підбиваємо підсумки тої роботи, яку ми зробили. Ми зробили немалу роботу, але треба було більше зробити. Ну, як уже вийшло, так вийшло, але ми готові до фестивалю, повністю ми готові. У зв'язку з тим, що, дав би Бог, що нам гарну погоду на неділю, буде гарний фестиваль, будуть народні артисти України, будуть заслужені артисти України. Концерт буде такого рівня, який повинен бути на сьогоднішній день, щоб люди були зацікавлені. Атракціони будуть, фейерверки будуть. Я думаю, що люди будуть наші садиби, наших сусідніх районів, наших сіл. Ми хочемо показати на Коломийці 2012 всю етнографічну діяльність чи образ нашого Коломийського району Івано-Франківської області. Скільки би не проводив, все одно десь щось ти недовраховуєш, або ситуація міняється у процесі святкування, бо є різні питання, є хто-то запізнився, хто-то не прийшов, але в общому ми відпрацювали рух транспорту, ми відпрацювали дороги всі, ми відпрацювали всі колективи, які приїжджають. До нас приїжджає Росія, до нас приїжджає Білорусь, до нас приїжджає румунська делегація, польська делегація, наші області Вінницька, Чернівецька, Закарпатська. Думаю, що буде інтересно всім, всіх запрошую на неділю, офіційне відкриття 11:30 буде. Будемо раді вас бачити на святкуванні в славному, гарному селі нашому.